Вітаю на уроці української літератури! Любі десятикласники та десятикласниці! У лісовій пісні Леся Українка створила систему образів, в які вклала свої думки та поривання. Кожен персонаж – це неповторний та унікальний світ. Саме через дійових осіб драми феєрії, їхні вчинки, мову проявляється індивідуальність авторки. Сьогодні на уроці – ми охарактеризуємо образну систему драми феєрії Лесі Українки. Світ персонажів драми «Лісова пісня» розмаїтий і дивовижний. У драмі діють представники світу реалістичного і фантастичного. Усі вони наділені всіма якостями особистості. Вони радіють, сумують, ненавидять і кохають. Максим Рильський так відгукувався про драму феєрію. Цитую. Чарівлива мавка в лісовій пісні, фантастична істота, що має в собі во 100 крат більше людського, ніж червонощока килина, м'якосердий і слабкодухий Лукаш із його глибокою артистичною натурою, мудрий друг природи дядько Лев та навіть такі міфічні персонажі, як той, що греблі рве, той, що в скалі сидить, водяник, русалка, перелесник. Усі вони живуть своїм повним життям. Усі вони мають своє обличчя, свій голос, свою мову. Кінець цитати. На початку тексту авторка подає перелік дієвих осіб, яких умовно можемо поділити на людей та лісових істот. Світ людей презентують Лукаш, дядько Лев, мати Лукаша, килина. Лісове царство – це мавка, лісовик, водяник, перелесник, русалка, той, що греблі рве, той, що в скалі сидить, русалка польова, пропасниця, потерчата, куць, злидні. Мавка – персонаж слов'янської міфології, казкова лісова істота. Леся Українка описує її так, цитую, «За стовбура старої розщепленої верби, півусохлої, виходить мавка в ясно-зеленій одежі, з розпущеними чорними з зеленим полиском косами, розправляє руки і проводить долоною по очах». Кінець цитати. Лукашева сопілка не просто пробуджує її від сну, а відбувається народження душі. Цитую. «Ти душу дав мені, як гострий ніж дає вербовій тихій гілці голос». Кінець цитати. Мавка – образ ідеалізований, який намагається наблизити дійсність до мрії. Вона чутлива істота. Мелодію сопілки розуміє краще, ніж сам Лукаш. Цитую. «Бач, я тебе за те люблю найбільше, чого ти сам в собі не розумієш, хоча душа твоя про те співає виразно щиро голосом сопілки». Кінець цитати. Мавка – це символ прекрасної мрії та краси. Мова її поетична, сповнена ліризму. Незвичність її слів спочатку зачаровує Лукаша, а згодом дратує. Мавка мислить конкретними образами, породженими її оточенням. Цитую. «Ну, як таки, щоб воля та пропала? Се так колись і вітер пропаде?» Кінець цитати. Образ мавки набуває реалістичних життєвих рис, стає втіленням усього доброго, гарного, втіленням вимріяного щастя. Мавка постає в драмі як безсмертна краса природи і вічно живе джерелом мистецького натхнення. Лукаш – стрункий чорнобровий парубок. Молодий, авторка зазначає в ремарці, в очах ще має щось дитяче. Спочатку Лукашеве кохання було палким і щирим, але короткочасним. Від палких слів «я зацілую тебе насмерть» до образи «яка страшна». Як і кожен селянин, він мріє про достаток і господарство. Під впливом владної матері в його характері з'являються користолюбство і підлість. Лукаш погоджується на шлюб із Килиною і намагається виправдатися перед мавкою. Цитую. «Ти бачиш, мати все гризуть за тебе. Їм невістки треба, бо треба помочі. Вони старі». Кінець цитати. Лукаш не цінує душі своєї цвіту. Не знає, які дива може творити тихий голос його сопілки.
Щедрі поклади поезії і краси в його душі вкриті шаром буденщини, черствого життєвого практицизму. Однак Лукаш не зміг відстояти своє кохання, не зміг своїм життям до себе дорівнятись. Його перемогла сіра буденщина із захланою обмеженою матір'ю. Лукаш уособлює людину як таку. Власне, у драмі зосереджується увага передусім на дослідженні саме його психологічного світу. Дві грані його душі – духовна і матеріальна – утілюються у двох парах образів. Досконалого дядька Лева і ще досконалішої мавки, примітивної матері і ще примітивнішої килини. Образ долі підсилює драматичність подій. Вона викликає особливий смуток, жаль за втраченим великим щастям, якому немає вороття. Український художник Олег Шупляк створює картини з подвійним змістом, які він називає слов'янським словом «двовзори». Так, на одному з таких полотен він поєднує мавку і Лукаша, які зливаються в портрет жінки. Дядько Лев – один із найбільш позитивних серед людських персонажів твору. Щирий і безкорисливий, знавець народних звичаїв і вірувань. Він знається на лікувальних травах і замовляннях. Поважає мавку, лісовика, як зрештою і всі добрі лісові сили. Він дбайливо ставився до лісу. Знав давню таємну мудрість. Цитую. «Небіжчих дід казали, треба тільки слово знати, то й в лісовичку може уступити душа така саміська, як і наша». Кінець цитати. Килина – енергійна молода вдова. Має господарство та виховує дітей. Найбільший життєвий скарб для неї – корова Турського заводу. Вона вдає добру та привітну, але мавка відгукується про неї «лукава як видра, хижа наче рись». Матір Лукаша теж є байдужою до краси, лицемірною та прагматичною. Сенсом її життя є статки. Лісовик – це малий бородатий дідок. У брунатному вбранні барвів кори, у волохатій шапці з куниці. Звертаючись до русалки, він говорить, цитую, «Ось тута мають хижу будувати. Я й то не бороню, аби не брали сирого дерева». Кінець цитати. Русалка – казкова водяна істота в образі гарної вродливої дівчини, легковажна та грайлива. Водяник – це суворий дух водної стихії. Леся Українка змальовує його як діда із сивою бородою, що живе в річках, озерах. Русалка називає його татом, татусем. Перелесник – у словнику української мови казкова істота чоловічої статі, яка, літаючи до жінок у вигляді вогняного змія, спокушає їх. Леся Українка зображає його як гарного хлопця у червоній одежі, з червонястим, буйно розвіяним волоссям, з чорними бровами і блискучими очима. Закоханий у мавку, він допомагає їй у скрутні хвилини, намагається врятувати її життя. Той, що греблі рве, це жвавий хлопець із занадто бурхливою та непередбачуваною поведінкою. Це символ весняної бурхливої води, руху, волі. Він непередбачуваний і нічого не цінує. Руйнівник за вдачею, він насправді наче повінь. Але разом із тим, його невгамовність, сила, шаленість не можуть не подобатися. Потерчата. Саме так давні міфи слов'ян називають дітей, які померли нехрещеними. Вони можуть завдавати людям шкоди, заманюючи їх вогниками у трясовину. У драмі Лесі Українки це бліді дітки – в біленьких сорочках, які викликають жаль. Той, що в скелі сидить, це злий та лихий дух підземелля, який карає неслухняних лісових істот за зраду місцевих законів. Так, він ув'язнює мавку за те, що вона кохалася з людським хлопцем. Драма наскрізь символічна. Усі її персонажі й деталі є знаками певних духовних станів. Так, перелесник і той, що греблі рве, символічно втілюють волю, молодість. Водяник, навпаки,
старість і поміркованість. Столітній дуб на галявині біля Лукашевої хати – це символ єдності людини і природи, світу духовного. Отож, зрізавши і продавши цей дуб, мати і Калина остаточно позбавляють себе можливості влитися в гармонію світу, тобто сягнути щастя. Саме зіставлення світу людини та світу природи в їхніх гармонійних і дисгармонійних взаєминах – тема лісової пісні. Конфлікт, розвиток дії, підпорядковані провідній ідеї, утвердженню думки, що світ урятує краса. Краса, яка виявляється у високій, світлій духовності людини, у її гармонії з природою, у жертовній любові і здатності прощати. Така краса очищає і відроджує людину та світ. Дякую за увагу. До нових зустрічей!